з початку пандемії, тобто з весни 2020 року, зразу як розпочалась пандемія, в місті Одесі було впроваджені муніципальні доплати, надбавки нашим медичним працівникам. Розпорядженням міського голови був затверджений порядок і доплати до від 3 до 10 тисяч гривень, в залежності це молодший, середній медичний працівник чи лікар. Починаючи з березня минулого року, ми виплачуємо ці надбавки, звичайно, тим лікарням, які були включені як опорні, тобто де лікують ковід. Чому я говорю були включені? Тому що у нас влітку було залишено лише 4 наших медзаклади. Це інфекційна лікарня, це 5-та лікарня, пологовий дитяча лікарня номер 3, пологовий будинок номер 2 пізніше були включені. Сьогодні долучилися до цього переліку ще лікарня номер 1, лікарня номер 8 і лікарня номер 10. Загалом за 10 місяців з бюджету міської територіальної громади було виплачено 68 мільйонів гривень таких доплат. Сьогодні на сесію ми збільшили суму. Хочу сказати, звичайно, порахувати, яка буде конкретна сума, ми не маємо такої змоги, щоб точно порахувати. Але ні в коєму разі, якщо це надбавка повинна бути отримана медпрацівником, вона буде отримана. У нас ще сесія буде в грудні місяці, якщо необхідно, ми збільшимо. Загалом в середньому таку надбавку з муніципального бюджету отримують в середньому до 1000 медпрацівників. Також хочу сказати, що наші медпрацівники, які працюють в ковідних відділеннях, в ковідних лікарнях, вони отримують доплати за рахунок коштів НСЗУ. Загалом за 10 місяців за рахунок коштів НСЗУ таку доплату отримали на загальну суму майже 120 медпрацівників. Доплата йде в різні місяці по-разному. По законодавству це до 300%. Є в окрем, ну, наприклад, інфекційна лікарня, вона в цьому році один раз тільки змогла виплатити таку надбавку до 300%. В інших лікарнях по-другому складується стан. Якщо коштів достатньо, то доплачується до 300%.